Завдяки нашому партнеру Stichting Fluchtelling ми працюємо над тим, щоб підвищити рівень гігієни серед вразливих категорій населення у місті Херсон. В рамках проєкту буде надано 1650 гігієнічних наборів для мешканців громад Херсонської області. Цей проєкт спрямований на підтримку тих, хто найбільше потребує допомоги, створюючи безпечніші та здоровіші умови життя для людей у складних обставинах. Нас допомагає, пенсія дуже мала у нас, і допомагає вижити нам в це время в війну. Так що, тим більше ми пенсіонери, да ще й інваліди. Дякуємо вам дуже. Дякую.